Всім привіт, друзі! Радий вас вітати на YouTube-каналі Fisherman15. З вами я, Стас. Вже у нас справжня осінь, мінус 3 зараз на термометрі в автомобілі. Вийшов, все замерше, але слава Богу, що на воді немає шуги, скоринки. Тож, я приїхав на один дністровський канал і сьогодні хочу половити щучку. Зібрав свій лайтик до 13 грамів. Поставив вже віброхвостик і буду йти розпочинати нашу риболовлю. Як спіймаю першу рибку, все більш детальніше вам розповім. Тож, друзі, якось так. На річці зараз людей тьма. Я хотів поначалу покидати на судачка на самій річці. Але під'їжджаю, а там стоїть автомобілів з 15, місць немає. Тож я вирішив поїхати на щуку. Тут людей зовсім немає, ні одної машини. Тож, думаю, що у нас рибка обов'язково буде ловитися, тим більше я вже чув, як там щучка виходила і била малька. Так що, давайте будемо йти і розпочинати нашу риболовлю. Вам, як завжди, приємного перегляду. Вудко, як і сказав, я зібрав свій лайтик, це мій Calypso Deep Space у взрості 2.39 з тестом від 3 до 14 і катушка 2000 Ryobi Virtus Power. Підійшов до першого місця, ось моя перша приманка, 3,5 дюйми на 4 грамах. Поставив флюорокарбоновий повідець, 0, тут начебто 4 чи 0,3, я вже навіть не пам'ятаю, він у мене один був. Так що будемо пробувати. Фу, ну давайте, перший закид. Да, вже холодно, все замерзло. Навіть крига стоїть місцями. Я щось поначалу сказав, що немає скоринки. Підійшов до першого місця, тут немає, да, але бачу, що далі є. Ну, нічого, будемо пробувати. Уф, друзі, яка подача. Перша рибка. Йома, яка подача була. Але щучка невелика. Але вона боданула так. Прикольно. Блін, чи заковтнула так? Добре. Іди, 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 іди сюди. Блін, яка ж вона гарна. Ляпота. Перша щучка. Ну що, народ, змінив я друге місце, поміняв приманку і взяла ось така перша щучка. Наша хижачка. Осіння красотка. Взяла на Crazy Flapper. Вам, напевно, не буде видно. Ондо. Рачок, короче, кайтековський. Ондо він болтається. І така перша приємна щучка. На початку, коли я проводив той свій віброхвост великий, 3,5 дюйма, тут під берегом вийшла така гарна закілошна щука. Я вже піднімав приманку, вона така хопа, і просто проплила мимо, не взяла. Блін, капець. Друзі,
Друзі, тільки що така гарна щука взяла, я її навіть побачив. От, ну, нічого. Першу рибку спіймали, і це дуже круто. Взяла вона з під того очерету, з викиду, на паузі, з такою туш, поддачкою. Ну, все, зараз її відчіпимо і будемо відпускати. Тільки не знаю, як її тут відчіпити. Бо вона нормально взяла, а в мене інструментів немає з собою. О, ось на такого рачка, на 2 грамів джиг-головка. І є перша така рибка. Ну все, відпускаємо її. Все, щучку помучили і відпускаємо. Все, пішла красуня без проблем. Ну що, друзі, декілька слів, як я її спіймав. Хто дивиться мої відео, вони знають, що я на своїй риболовлі, коли ловлю на каналах, дуже сильно приділяю увагу тій стороні. Ставлю максимально легку вагу, приманочки, ось бачите, в даному випадку це 3 дюйми. І облавлюю ту сторону. І цей раз так само вийшло. Тобто я закидаю приманку, роблю один оберт, пауза і така подачка. Тинц! І є щучка. І так дуже круто завжди працює. Тобто я на каналах завжди стараюся облавлювати ту сторону і зупиняюсь біля цієї сторони, бо інколи щука доганяє і бере під самим берегом. Тож давайте будемо продовжувати. Перша рибка на рачка. Тож закидаємо і впираємось далі в нього. Опа, блін, яка подача була. Стянула цілікошку. Є народ, друга щучка. Цього разу взяла з середини, на паузі так гарно боданула. Така сама, може, трішечки більша. Грамчиків 400. Ну, дуже приємна рибка. З одного місця вже 2 щучки. Красуня. Ось така щурогайка. О, взяла на того самого рачка. Ондовін. Ні, ну ляпота, народ. Рибка ловиться. І це дуже-дуже радує. Хух, йо-майо. Єлі її освободив. І дивіться, от умнічка. Взагалі не тріпалась нічого. Дала витягнути гачка і поплила спокійно. Ну, друзі, клас. Цього разу взяла десь от у того посередині. Я з того берега проводив і на паузі така подачка підібрала. Спрацював герой, я його вже одягнув цим, бачите? До гори дригом, бо він же порваний, цей рачок. Ну нічого, блін, ляпота, давайте продовжувати. Так, друзі, змінюю місце, переходжу в наступну просіку. У мене тут виникають складнощі при зйомці, блін. Сіла нагрудна камера, повербанк також сів, бо зараз вдома немає світла. Не було можливо все це зарядити. То й кой-як я, коротше, там зарядив, але на морозі все це діло швидко сідає. І тепер буду знімати тільки на ось цю основну камеру. Так що, друзі, будемо старатись. Давайте, ось таке у нас зараз гарне місце. Досить перспективне. Тож давайте його прокидувати. Блін, друзяки, я навіть одразу не зрозумів. Вона так клюнула прикольно з-під цього берега, бо я кинув вздовж очерету. Вона клюнула на мене, я почувствував подачу, підсікнув, нічого нема, а оказується, вона просто на мене поплила, я почав вимотувати і зрозумів, що це риба.
Блін, зараз поекспериментував з приманками. Нічого не хоче, у мене тільки один цей рачок залишився, бо того геть розірвали, я його викинув. І все. І така щучка. Худа, капець. Така щукоїдна. Давай, поплила. Малеча. Ну, друзі, вже три рибки. Це дуже круто. У нас риболовля складається взагалі бомбезно. Так що давайте продовжувати. Ну що, друзяки, продовжуємо. Ну-ка, давайте з-під того. Ні, ну блін, дуже-дуже файно. І проводку я роблю таку просту, тобто ось дивіться. Підрив, декілька плавних підмотів, пауза, все. Інколи один оборот, інколи три, тобто така проводка. Підігрую квівертипом інколи. Інколи просто рівномірку. Хаотична проводка. І, чесно кажучи, вона дуже подобається щуці. Ну, саме у мене в руках. Опа! Блін, я бачу, як під берегом цокнула. Прикольно. У мене ще є такі рачки, тільки в ультрафіолет. Треба спробувати. Бо в кислоті один залишився, тож побачимо. Наскільки його вистачить. Покльовка і зріз. Зрізала мого рачка! Капець. Ну, вдарила вище поводка просто. Просто вище поводка, бо ось нитка зрізана. Що робить? Перев'язуюсь. Ну що, я перев'язався. Зараз змінив. Ставлю воблерок такий 90-й. Вийшло сонечко, дуже тепло, тож я навіть зняв куртку і рукавички. Тож давайте ще разок з цієї сторони спробуємо. Бо я отак от недалеко закинув. Недалеко. І вона узяла. Так що давайте зараз. Так, друзяки, на цьому місці я прокидав. Більше контактів не було. Хочу повернутися на ті, на яких я вже ловив. Туди далі йти не буду, бо там такі дєбри, треба проламуватись. І не дуже там зручно ловити. І тим більше знімати на одну камеру. Так що йду назад. Зараз буду також прокидувати віброхвостики, воблерки. У мене ще блешеньки. Зараз поекспериментуємо. Думаю, у нас обов'язково щось вийде. Так що давайте повертатись назад. Це капець якийсь, щось мені сьогодні зовсім не щастить. Я прийшов на це місце, де я перший раз ставав. Знову почав кидати ось цей вуго велетенський віброхвіст. 3,5 дюйми. Такий гарний, ось він, бачите? Такий, ну, велика приманка. Кидаю. Вже, ну, не було клювань, десь закидів з 15 зробив. Кидаю ще раз. Щось відволікся, блін, щось задумався, подивився на ногу. І відчуваю така подача, тин, підсікаю, зріз. Ну капець, що це таке? Щось сьогодні мені зовсім не щастить. Друга гарна риба, ну це точно була гарна риба, бо подачка була така дуже приємна і одразу зрізала. Ну капець, ну... Зараз щось буду думати. У мене є ще одна така приманочка. Зараз поставлю на двійник. Знову попробую. Тільки цього разу легку вагу. 2 грами. Ну все одно.
оцей покльовки, блін, так довго її не було, що так ждав, і тільки тюнц, і зріс. От щука. Розвела мене, коротше. Ну все, зараз перев'яжусь і знову почну кидати. Видно, що я попав на якийсь вихід ранковий, що так багато було клювань. Зараз вже вийшло сонце, дуже тепло світить, вітру немає і клювання припинились. Поставив я такий воблерок, ось такий, я вам вже його показував. То на нього було декілька клювань, але без GoPro-шки це вам показати неможливо. Ну тож таке, походив я ще по всім місцям, де ловив. Зараз, напевно, піду в початок каналу. Там ще трішки прокидаюсь. Та й, напевно, буду завершувати рибалку. Щось, бачите, сьогодні вона така, трішечки трудова, складна, але все одно щуку ми спіймали. Дуже круто у нас це вийшло на силікон. Тож давайте. Іду там, прокидую. Якщо що спіймаю, вам показую. Якщо ні, то будемо, друзі, закруглятися. Друзі, вийшло так, як я й казав. Я ще походив, покидав по всім вільним місцям, але щука вже повністю закрила рот і не хоче брати. Тож я прийняв рішення, що я збираюсь і буду їхати додому. Наступного разу вже вийду повноцінно на довгу риболовлю. Половлю, думаю, відео буде цікаво. Тож ви підписуйтесь, щоб не пропустити новенькі відео. А з вами був я, Стас, YouTube канал Fishworm15. До зустрічі у нових відео. Па-па!